Провело церемонію вручення почесної відзнаки «Місто-герой України». Почесна відзнака «Місто-герой України» вручається громаді міста Буча. Відзнаку отримує бучанський міський голова Анатолій Федорук. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Васічу Сергію Вікторовичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Руслана Вікторівна та донька Вероніка Сергіївна. Мрочку Костянтину Васильовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримає мати Алла Євгенівна, сестра Галина Васильівна та син Василь Костянтинович. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Яндульському Сергію Юрійовичу, підполковнику. Дуже українському народу! Дякую. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Олександровича Володимира Вікторовича, капітана. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Дем'яновича Володимира Олеговича, молодшого сержанта. Лісеня Миколу Олексійовича, головного сержанта. Нагороджено орденом Данила Галицького Гомулька Михайла Вікторовича, старшого лейтенанта. Чобану Івана Степановича, капітана.
нагороджено медаллю за військову службу Україні Бондюка Віталія Вікторовича, майора. Герасимова Михайла Олександровича, молодшого сержанта. Голуба Любомира Богдановича, молодшого сержанта. Кривущенка Андрія Олександровича, молодшого лейтенанта. Служу українському народу. Нагороджено медаллю за бездоганну службу 3-го ступеня Ніколаєнка Олексія Михайловича, полковника служби цивільного захисту. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Барабаша Володимира Вікторовича, майора поліції. Дащинського Романа Володимировича, сержанта поліції. За громадянську мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, сумлінне і бездоганне виконання професійного обов'язку, вірність українському народові, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня Сухенко Ольгу Петрівну, старосту Мотижинського старостинського округу Макарівської селищної громади. Посмертно. Нагороду отримує донька Олена Ігорівна. Вишневську Галину Михайлівну, учительку комунального закладу Мироцька гімназія номер 12 Бучанської міської ради. Нагороджено орденом княгині Ольги 3-го ступеня Демишок Дар'ю Олександрівну, виконавчого директора благодійної організації «Благодійний фонд. Незалежна волонтерська організація». Новикову
Надію Валентинівну, учительку Бучанського ліцею номер 4 Бучанської міської ради. Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Крестянову Миколі Юхимовичу, лікареві комунального некомерційного підприємства «Ірпінська центральна міська лікарня» Ірпінської міської ради. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію вручення державних нагород України завершено.